партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я, її ведуча, Наталя Волянюк. 21 липня – День Прокопія Устіянського. У народі він відомий і шанований як Прокопій Жнивовик, оскільки саме з цього дня розпочиналися жнива жита. А якою буде погода 21 липня, дізнаємось від тернополян. Доброго дня! Прогноз погоди на 21 липня по області. Мінлива хмарність, без істотних опадів, температура повітря вночі 9-14, день 19-24 градусів тепла. Передаю вітання своїм батькам і їх вітаю, а також друзям. Всім привіт! Мене звати Олег, і я вам пропоную погоду на 21 липня по місту. Мінлива хмарність, без істотних опадів. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, в день 19-21 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм рідним. У народі говорили, якщо на літнього Прокопа достигає чорниця, то поспіло і жито. Я ж бажаю вам приємних вихідних. На все добре! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.